Буквально кілька років тому ПК здавався найкращим місцем для будь-якого гравця. Якщо ти хотів найкращу графіку, найвищий FPS, моди, свободу вибору чи просто максимальну якість, відповідь була очевидна. Купуй хороший комп'ютер, поступово оновлюй його і тобі вистачить його на роки. Саме так усе й працювало. Друзі, перед тим як ми почнемо, попрошу вас підписатися на YouTube та Twitch канали. Це надзвичайно мотивує, щоб далі робити контент для вас. А щодо ПК геймінгу, сьогодні у мене зовсім інше відчуття. Я все частіше ловлю себе на думці, що ПК геймінг ніби перестав бути тим хобі, яке приносить задоволення без зайвих проблем. І справа навіть не в тому, що відеокарти стали дорогими. Якби проблема була тільки в цінах, усе було б набагато простіше. Але подивіться, що відбувається навколо. Нові відеокарти коштують дедалі дорожче. AAA ігри переходять на цінник у $80. Для комфортної гри дедалі частіше рекомендують використовувати DLSS або Frame Generation. А великі релізи майже завжди супроводжуються одинаковими новинами. Проблеми з оптимізацією, стартери, термінові патчі та чергові вибачення від розробників. І коли дивишся на це все окремо, здається, що це просто збіг. Але коли таких збігів стає 10, 20 чи навіть більше, починаєш розуміти, що проблема значно глибша. Саме тоді я собі поставив дуже просте питання: а що, якщо ПК геймінг змінився настільки, що ми цього навіть не помітили? Тому, якщо згадати, яким був ринок ще 5-7 років тому, різниця просто величезна. Раніше вихід нової відеокарти був святом для геймерів. Ми чекали презентації Nvidia та AMD, дивилися перші тести, порівнювали FPS, перечалися про температуру, шум і співвідношення ціни до продуктивності. Головне питання було дуже простим: чи варто оновлюватися? Сьогодні все виглядає зовсім інакше. Після анонсу нової GeForce більшість людей уже не питає, наскільки вона швидша. Вони питають, скільки вона коштуватиме. Чому знову лише стільки пам'яті? Чи вистачить цієї карти хоча б на 3-4 роки? І знаєте, що мене найбільше дивує? Ми перестали говорити про те, що нам подобається. Ми почали говорити про те, з чим готові миритися. Доведеться користуватись DLSS. Текстури можна поставити нижче. Перший місяць після релізу краще не купувати. Почекаю великої знижки. Такі фрази стали абсолютно звичайними. І саме це, як на мене, є головною ознакою того, що ринок дуже сильно змінився. Тому що раніше компроміс був винятком. Сьогодні компроміс став нормою. Але чому так сталося? Було б дуже легко сказати, що усьому вина Nvidia. Саме так найчастіше і пишуть, і в коментарях, комусь не подобаються ціни, комусь обсяг відеопам'яті, комусь нові технології. Проте, чим довше я дивився на цю ситуацію, тим більше розумів, що справа не тільки в одній компанії. Насправді проблема набагато більша. Щоб це зрозуміти, потрібно на кілька хвилин перестати дивитися лише на ігри і подивитися на те, що відбувається у всій технологічній індустрії. Тому що саме там, як на мене, і почалися зміни, які сьогодні відчуває кожен ПК-геймер. Навіть якщо він ніколи не цікавився ні фондовим ринком, ні штучним інтелектом, ні фінансовими звітами великих компаній. І найкращий приклад цього Nvidia. Не тому, що вона робить погані відеокарти, а тому, що її історія найкраще показує, наскільки сильно змінилися пріоритети всієї індустрії. Ще 10 років тому більшість людей знала Nvidia як компанію, яка робить відеокарти для ігор. Так, у неї були й професійні рішення, але саме геймери були основною аудиторією. Виходила нова GeForce і обговорював весь інтернет. Це була головна подія року для ПК-спільноти. Сьогодні ситуація кардинально інша. Якщо подивитися на те, чим зараз заробляє Nvidia, стає зрозуміло: геймери більше не є її головним джерелом доходу. Найбільші гроші компанія отримує від дата-центрів та обладнання для штучного інтелекту. Великі технології компанії купують десятки тисяч GPU для навчання нейромереж, будівництва AI-сервісів і розвитку хмарної інфраструктури. І тут важливо дещо прояснити. Я не кажу, що Nvidia зрадила геймерів. Це звучало б занадто емоційно і було б неправдою. Будь-яка велика компанія йде туди, де більший попит і найбільший прибуток. Якби завтра ігровий ринок приносив більше грошей, ніж AI, компанія вкладала б максимум ресурсів саме туди. Але реальність інша. І саме ця реальність впливає на нас набагато сильніше, ніж здається. Коли основний бізнес компанії знаходиться вже не в ігровому сегменті, змінюються й пріоритети. Геймери залишаються дуже важливою аудиторією, але вони вже не є центром всесвіту. І це помітно навіть без фінансових звітів. Подивіться на останні презентації. Раніше більшу частину часу говорили про ігри, FPS, нові графічні можливості. Зараз дедалі більше уваги приділяють штучному інтелекту, нейромережам, генерації контенту, роботехніці та корпоративним рішенням. І це абсолютно логічно. Але для нас це не означає, що ігровий ринок перестав бути єдиним двигуном розвитку графічних процесорів. Саме тому сьогодні багато хто відчуває дивне враження, ніби відеокарти все ще виходять для геймерів, але створюються вже в іншому світі. І якщо
чесно, це не можна назвати ні добре, ні погано. Це просто нова реальність. Але є ще одна проблема. Якщо раніше висока ціна означала величезний стрибок продуктивності, то сьогодні відчуття вже не таке однозначне. Так, нові покоління швидші, вони підтримують нові технології, але чи отримує звичайний гравець такий самий приріст вражень, як 10 років тому? І ось тут я вже не впевнений. Бо якщо дивитися на коментарі під будь-яким оглядом нової відеокарти, люди сперечаються не про те, наскільки красивішими стали ігри, вони сперечаються про інше. Чи вистачить 12 ГБ пам'яті, чи не доведеться міняти карту через 3 роки? Чому карта такого класу коштує стільки? Чи варто чекати знижок? І це дуже показово. Ми почали оцінювати нові відеокарти не тільки за продуктивністю, а й за тим, чи вони не застаріють найближчим часом. І це вже зовсім інша психологія покупки. Але як на мене, ще більша проблема полягає навіть не в залізі. Вона в тому, що саме програмне забезпечення почало вимагати дедалі більше ресурсів. Згадайте великі релізи останніх років. Навіть якщо гра отримує чудові оцінки за сюжет чи геймплей, майже завжди знаходиться технічна проблема, яка стає головною темою обговорення. Десь виникають сильні просадки FPS, десь гра використовує надто багато відеопам'яті, десь процес компіляції шейдерів затягується на кілька хвилин, а десь гра просто виходить у такому стані, що перший тиждень усі чекають не на проходження, а на патч. І це вже стало настільки звичайним, що ми майже перестали дивуватися. Парадокс у тому, що комп'ютери стають дедалі потужнішими, але відчуття від нових релізів далеко не завжди стають кращими. І саме це, на мою думку, є найбільшою проблемою сучасного геймінгу, тому що дороге залізо можна купити. А ось втрачене відчуття того, що ти просто запускаєш нову гру і насолоджуєшся нею з першої хвилини, купити вже не можна. Саме тут ми підходимо, мабуть, до найсуперечливішої теми останніх років. DLSS, Frame Generation та інших технологій, які викликають нескінченні суперечки. І знаєте що? Мені здається, що обидві сторони мають рацію. З одного боку, важко заперечувати очевидне. DLSS – одна з найважливіших технологій, які з'явилися на ПК геймінгу за останні десятиліття. Якщо ви хоча б раз запускали вимогливу гру з якісною реалізацією DLSS, то знаєте, наскільки велика може бути різниця. У багатьох випадках картинка майже не втрачає якості, зате продуктивність помітно зростає. Це саме можна сказати і про Frame Generation. У певних сценаріях він справді робить гру плавнішою, особливо якщо процесор уже не справляється або проект дуже вимогливий. Тобто самі технології це не проблема. Проблема в тому, як вони почали використовуватися. Складається враження, що для багатьох сучасних AAA проєктів вони перестали бути додатковою можливістю і поступово стали частиною базових вимог. Ще кілька років тому ми сприймали як DLSS як приємний бонус. Якщо він був, чудово, якщо ні, теж нічого страшного, гра все одно мала працювати добре на відповідному залізі. Зараз дедалі частіше можна почути зовсім іншу фразу – просто увімкни DLSS. І вона звучить настільки часто, що ми навіть перестали задумуватися, чому взагалі повинні це говорити. Уявіть, що 10 років тому після виходу нової гри вам сказали: так, без спеціальної технології і масштабування нормально грати не вийде. Більшість просто б не повірила. Сьогодні це стало нормою. І ще раз, я не звинувачую самі технології. Вони дійсно допомагають. Але мені не подобається тенденція, коли вони починають компенсувати те, що раніше забезпечувалося звичайною оптимізацією. Адже гравець купує дорогу відеокарту не для того, щоб шукати спосіб обійти проблему. Він купує її, щоб отримати якісний ігровий досвід. І саме тому останнім часом усе більше людей відкладають покупку новинок. Причина навіть не в ціні. Люди просто хочуть зрозуміти, у якому стані гра вийшла. Після релізу майже кожного великого проекту YouTube заповнюють однакові відео. Тести на різних відеокартах, порівняння DLSS і FSR, скільки потрібно VRAM, чи варто купувати зараз. Ми перестали обговорювати саму гру. Ми почали обговорювати й технічний стан. І це дуже сумно. Бо коли виходить справді велика, крута гра, хочеться говорити про історію, персонажів, відкритий світ, цікаві механіки чи круті квести. А замість цього перший тиждень ми дивимося графіки FPS і читаємо списки відомих технічних проблем. І отут є одна цікава деталь. Паралельно з цим зростають і ціни на самі ігри. Для багатьох великих релізів уже нормою стає цінник у $80. Якщо додати до цього дорожче залізо, платні доповнення та спеціальні видання, стає зрозуміло, що сучасний ПК-геймінг – це дуже дороге хобі. І саме через це люди стали значно обережніше витрачати гроші. Якщо раніше нову гру часто купували в день релізу, то зараз багато хто спочатку дивиться огляди, технічні тести, читає відгуки
руки в Steam і лише після цього приймає рішення. Причому справа навіть не в бажанні заощадити, просто ніхто не хоче заплатити повну ціну за продукт, який доведеться чекати ще місяць або два, поки його доведуть до нормального стану. І саме тут ми повертаємося до питання, з якого почали. Чому здається, що ПК геймінг змінився? Тому що змінилися не лише ціни, не лише технології, не лише компанії. Змінилася сама модель взаємин між індустрією та гравцем. Раніше ти купував потужний комп'ютер, запускав нову гру і майже й не думав про технічні нюанси. Сьогодні перед покупкою ти змушений аналізувати десятки факторів, чи вистачить відеопам'яті, як працює DLSS, чи є статери, чи не краще почекати кілька патчів, чи впаде ціна через місяць. І це те, чого кілька років тому більшість із нас навіть не уявляла. Тож у підсумку, чи означає все це, що ПК геймінг помирає? Я думаю, що ні. І якщо чесно, мені взагалі не подобаються гучні загулки на кшталт кінець ПК або консолі перемогли. Ми чуємо це вже багато років, але статистика говорить про інше. У Steam щороку з'являються мільйони нових користувачів, виходять сотні успішних ігор, а сама індустрія продовжує рости. Тобто проблема не в тому, що ПК геймінг став непотрібним. Проблема в тому, що він став набагато дорожчим і вимогливішим. Колись хороший комп'ютер був покупкою на багато років. Так, доводилося час від часу оновлювати відеокарту чи процесор, але це відбувалося поступово. Зараз багато людей бояться навіть планувати апгрейд, тому що сьогодні ти купуєш дорогу відеокарту, а завтра виходить нова технологія або чергова вимоглива гра, і в голові вже виникає питання: а чи вистачить мені цього ще хоча б на кілька років? Саме ця невпевненість, як на мене, стала найбільшою зміною. Раніше апгрейд викликав радість, сьогодні він викликає сумніви. І знаєте, що найцікавіше? Попри все, що ми сьогодні обговорили, я все одно не хочу переходити на консоль як на основну платформу, тому що ПК досі має те, чого не може запропонувати жодна інша система – свободу. Ти сам вирішуєш, які комплектуючі купити, сам налаштовуєш графіку, можеш встановлювати моди, користуватися різними магазинами, грати з клавіатурою, геймпадом чи кермом, працювати, монтувати відео, стрімити і запускати практично будь-які програми на одному пристрої. Саме через це ПК залишається унікальною платформою. Але це не означає, що про проблеми потрібно мовчати. Навпаки, якщо ми хочемо, щоб індустрія ставала кращою, потрібно говорити про високі ціни, погану оптимізацію та релізи, які виходять сирими. Не для того, щоб нескінченно хейтити розробників чи виробників відеокарт, а для того, щоб це не стало новою нормою. Тому що зараз складається дивна ситуація. Ми вже звикли, що після великого релізу обов'язково будуть патчі. Звикли, що нові відеокарти коштують дедалі дорожче. Звикли, що технології масштабування майже обов'язкові. І найгірше в будь-якій індустрії це момент, коли люди перестають ставити запитання. Бо саме тоді будь-які проблеми починають сприйматися як щось абсолютно нормально. Можливо, через кілька років усе зміниться, конкуренція між Nvidia, AMD та Intel стане сильнішою, розробники навчаться краще оптимізовувати свої ігри, можливо, нові технології справді дозволять отримувати більше продуктивності без постійного зростання цін. Хотілося б у це вірити. Але поки що ми живемо в реальності, де ПК геймінг уже не такий безтурботний, як був колись. І, мабуть, саме це найбільше відчувають люди, які грають на комп'ютері не перший рік. Не тому, що вони перестали любити ігри, а тому, що сама індустрія навколо цих ігор дуже сильно змінилася. І знаєте що? Попри все це, наступного разу, коли вийде чергова велика гра або Nvidia покаже нову GeForce, я майже напевно відкрию трансляцію презентації. Так само, як це роблять мільйони інших геймерів. Бо ми все ще любимо ПК геймінг. Просто сьогодні хочеться, щоб він знову став таким хорошим, ближчим до гравця, а не лише до красивих цифр у фінансових звітах. З вами був Айнскор. Дякую, що подивилися це відео. Поставте лайк, підпишіться на канал. До зустрічі!